Солодкі подарунки олімпійського атрибутика, комплекти ігрових форм і спортивний інвентар. Такі презенти на День Святого Миколая отримали вихованці дитячого будинку номер 1, яким віднині опікується обласне відділення Національного олімпійського комітету. Друзі Дніпропетровського НОКу, а це провідні атлети області, не залишилися осторонь заходу і взяли участь у спортивній виставі на тему здорового способу життя. За сюжетом дієві особи несподівано познайомилися з тренерами з айкідо Олександром і Євгенією Андрійчук, які продемонстрували навички самооборони. В нашому окружаючому світі, чим більше буде хороших, активних, спортивних ребят, і які будуть тим більше пропагандувати здоровий образ життя, тим спільнота наша буде становитися краще. Соціально-спортивний спектакль, який пропагандує принципы здорового образа жизни, принципы здорового мышления, питания, самые наилучшие жизненные идеалы, семейные ценности. Вот. И сегодня мы благодарны театру имени Горького, нашему русскому драматическому театру, Жану Александровичу Мельникову, за то, что ребята поддержали нас, Олимпийский комитет в этом движении. Це був прем'єрний проєкт вистави, яку презентували в дитячому будинку. Надалі подібні спектаклі будуть проводитися в кожному дитячому садку, початкових класах шкіл та дитячих будинках Дніпропетровщини.